Біля Верховної Ради знов вимагали люстрації суддів. Ухвалення закону з промовистою назвою про відновлення довіри до судової системи прийшли підтримати активісти самооборони, громадські діячі і автомайданівці. І серед них Дмитро Павличенко, який сам постраждав від рішення Феміди та кілька років провів за ґратами. Тепер очолює організацію, яка захищає незаконно звинувачених. Тільки за дві тижні к нам обратилось більше 10 тисяч людей, которые пострадали от действующей системы судей и прокуроров, которые вносят незаконные решения, которые лишают людей имущества, лишают людей жилища, майна. Активісти вимагали відсторонення всього складу Вищої ради юстиції та Вищої кваліфікаційної комісії суддів, а також звільнення усіх голів суддів та їхніх заступників. За ухвалення закону про люстрацію активісти мітингували біля ради вже вчетверте. Якби не було війни, чесно, парламент би не голосував за такі закони максимум один раз. На наступний раз він би вже виводився на площу і тут розповідав людям, чому палець в кнопку не може впертися. І вже надвечір депутати таки ухвалили закон про люстрацію суддів за 234 депутати із 247. І ще сьогодні депутати проголосували за скасування утилізаційного збору. По обіді активісти перекрили вулицю Грушевську і погрозили, що не випустять автодепутатів, аж допоки ті проголосують за його анулювання. Народні обранці людей почули, 228 голосів за.